Уже офіційно у Кремлі підняли лапки вгору, вирішили вивезти свої війська із Херсона. Відповідне розпорядження видав міністр оборони Росії Сергій Шойгу. Мовляв, це вимушений крок, щоб вберегти життя своїх солдат. Приступайте к отводу войск и примите все меры, чтобы обеспечить безопасную переброску личного состава, вооружения и техники за реку Дніпро. До цього окупанти готувалися давно. Перемістили війська й техніку на лівий берег Дніпра, розграбували будинки людей та повиносили із собою навіть музейні артефакти та пам'ятники. А ще депортували мирне населення. Та не всіх своїх вдалося вивезти. Десь під Херсоном насмерть розбився колаборант Кирило Стримоусов. Як ми змогли узнати, великий груз, в общем, грузовий автомобіль, как-то подрезал его или еще. Ну, в общем, сейчас будут разбираться, но, возможно, виновником ДТП является грузовой автомобиль. Вот, к сожалению, так. Вот машина. Часть машины. Просто шасси отделилось именно от бронированного кузова. А вот бронированный Lexus вот здесь вот лежит. Вот, к сожалению, так. Шансов у него, к сожалению, вижити не було. Із соцмереж відомо, Стримоусова поховають у Криму 11 листопада, як героя Росії та зрадника України. Путін вирішив посмертно його нагородити орденом за мужність. Кирил один із тих, хто був самим ярким, уміючим говорити і уміючим преподнести для людей правду, правду о том, що відбувається в Херсонській області. Він з самого початку прийняв рішення, которая предшествовала его дальнейшей деятельности. Он работал без автомата, он работал своим словом и умением говорить. І одразу українців накрила хвиля радощів. Херсон незабаром знову повернуть під повний контроль Києву, а колаборанти отримають по заслугах. А що трапилось? Впевнений, що зробити наступний відхід їм допоможуть вже Збройні Сили України. І якось дуже вчасно колаборант Стримоусов, заступник голови окупаційної влади, помер сьогодні в ДТП. Перший, хто зустрічав окупантів у місті, розділив долю інших зрадників. Президент США Джо Байден зазначив, відхід окупантів – ознака їхньої слабкості. Це рішення є доказом того факту, що у російської армії великі проблеми. Це по-перше. А по-друге, це щонайменше дасть час, щоб перебудувати позиції на зимовий період. І ще залишається час з'ясувати, чи готова Україна, чи ні, піти на компроміс з Росією. Особливі успіхи ЗСУ на фронті відзначив і генсек НАТО Єнс Столтенберг. Ми вже побачили вміння українських солдатів відвоювати свою територію, і Москва сильно недооцінила українські збройні сили, а також готовність та єдність союзників і партнерів НАТО в усьому світі. Звісно, саме хоробрість та мужність українців є основною причиною поразок Кремля. Однак не варто поспішати радіти. Головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний не підтвердив і не спростував інформацію про відвід російських військ. Зазначив, українські військові роблять усе для звільнення Херсона. Лише за останню добу деокупували 12 населених пунктів області, а це 264 кілометри квадратних території. Радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк наголосив, РФ планує зробити Херсон містом смерті. Свідчення тому – масові замінування росіянами і житлової, і критичної інфраструктури міста. Глава нашої держави Володимир Зеленський наголосив, ворог просто так не робить нам подарунка. Потрібно розуміти, ніхто ні звідки просто так не йде, якщо не відчуває сили. Ворог не робить нам подарунків, не робить жестів доброї волі. Ми все це виборюємо. А коли виборюєш, треба розуміти, що кожен крок – це завжди спротив ворога, це завжди втрата життів наших героїв. Тому ми рухаємось дуже акуратно, без емоцій, без зайвого ризику. Юлія Васильєва, Давид Авершин. Новини. 33 канал.